Україна повертається до адаптивного карантину з 4 рівнями епіднебезпеки. Купи собі тюрму. В Україні стартував великий розпродаж в'язниць. Шкідливий для безпеки. США та Німеччина почали переговори щодо Північного потоку 2. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. До річниці початку Євромайдану Верховна Рада схвалила постанову, в якій засудила злочинний режим Януковича за 295 парламентарів. У документі йдеться: революція гідності – один з ключових моментів українського державотворення та виразних національної ідеї свободи. Розслідування злочинів, скоєних під час Майдану, має бути завершено, а винуватці повинні постати перед судом. Трагічні події під час революції гідності, анексія Криму, а також триваюча агресія Росії на Донбасі сталися не в останню чергу у наслідок політики Віктора Януковича та його режиму, підтримуваного РФ, сказано в заяві. Протиправні дії беркутівців та окремих суддів, прокурорів та інших посадових осіб під час подій 2013-2014 років депутати засудили як такі, що завдали непоправної шкоди державі та суспільству. Ми, як парламентарі, засуджуємо діяльність окремих працівників підрозділу «Беркут» і поліціянтів, які вбивали людей. Що ми вимагаємо довести до логічного кінця і все ж таки в судах визнати, що ті діяння, які робили керівники держави, були протиправними. Сьогодні, коли ми бачимо активізацію російських військ на сході України, особливо важливо пам'ятати про революцію гідності. Адже немає сумнівів, революція гідності була етапом української боротьби за незалежність, українського державотворення. І коли тут, в тому залі, Азаров проголошував про закриття шляху в Європу, це означало відкритий шлях до повної окупації України Російською Федерацією. В окупованому Криму знову масові обшуки у помешканнях кримсько-татарських активістів. Спецоперація російських силовиків почалася о 4-й ранку сьогодні. Прийшли вони до мешканців Білогірська, Бахчисарая, Сімферополя, Севастополя та Совєтського району. Вже відомо про 7 затриманих. Людям закидають участь у терористичних організаціях. За повідомленням кримських активістів, серед затриманих, зокрема, учасники акції протесту у Москві у 2019-му, а також учасники проєкту для дітей політв'язнів «Кримське дитинство». За фактом протиправних дій окупаційної влади, прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила дві кримінальні справи за статтями порушення недоторканності житла і незаконне позбавлення волі. В 4:05 приїхала бригада, постучалась в двері, відкрилась дверь, сказали, можна войти. Я промолчала рядом, потому что был маленький ребенок. Все вошли, я успела только накрыться одеялом, привели мужа сюда. Они его тут допрашивали. Потом двое мужчин зашли, прошлись по комнате, толком ничего не искали, спросили только, есть какие-то книги. Я сказала, пару книг есть. Переоделся муж, они его забрали и увезли. На Східному фронті минулої доби зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню. З мінометів 82-го калібру російські найманці атакували неподалік Красногорівки. Біля Водяного ворог застосовував гранатомети різних систем, а поблизу Південного знову стріляли російські снайпери. На ворожі обстріли наші солдати відкривали вогонь у відповідь. Українському війську без втрат. Передові позиції в районі Авдіївки періодично під ворожими обстрілами, але вони звичні для наших вояків, як і час від часу транспортна активність бойовиків. Буває, колони були, чули колону, проїжджали. Цього хлопця звуть Олександр, хоча йому всього 22, він уже справжній ветеран. На війну пішов ще у 2016-му, тож хлопець, як то кажуть, уже встиг добряче нюхнути пороху. Серйозний та небагатослівний. У мене старший брат служив тут. І якось з дитинства хотів піти в армію. І як сповнилось 18 років, одразу вже пішов до брата. Разом служили з ним. Треба ж комусь захищати нашу країну. Як не нам, то кому більше.
захищаємо. Які б не були умови, стоїмо. У мене більше друзів пішли теж. От з ким я разом вчився, більшість пішли теж. Тільки в різні бригади. Зараз взагалі дуже часто можна зустріти майже юних військовослужбовців із доволі великим, справді бойовим досвідом. Це вже фронт на Мар'їнському напрямку. Зараз це досить напружена ділянка. Через обстріли бойовиків, на жаль, нерідко бувають і втрати, і поранення. Роблять обстріли, простріли на сусідніх ділянках. Сусідні ділянки обстрілюються. Чи є якась система? Та ні, системи немає. Коли захотіли, тоді відкрили вогонь. Значна частина вояків – це досвідчені чоловіки, справжній бойовий кулак. На фронті, може, і з інтервалами, але з 14-го року для них побратими вже друга родина, а передова – невід'ємна складова життя, де вони і воюють, і відзначають головні свята, як, наприклад, тут. Граніт, вітаю з прошедшими іменинами. Спасибо. Від Штоляра, від Муравія, від Кузьміча ракети, від Тора. Всього найкращого, щоб слідуючі іменини ви празнували в кругу сім'ї. Як говориться, всього найкращого. Щастя і здоров'я. В свою чергу я хочу виразити теж подяку таким людям, що, ви знаєте, не перевели ще козаки на нашій землі. І що мені честь служити із такими людьми. Якщо ж говорити про ситуацію загалом, то після певного напруження зараз на фронті стало дещо спокійніше. Звісно, не без ворожих обстрілів. Так, за минулу добу російські найманці щонайменше 4 рази гатили по українських позиціях. Так, що наші солдати навіть відкривали вогонь у відповідь. З Донеччини. Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». На нещодавнє загострення на фронті відреагували Сполучені Штати. Зокрема, у місії США при ОБСЄ підкреслили, що Росія відповідальна перед загиблими та пораненими у конфлікті, який вона спровокувала та розпалює. У місії вкотре наголосили на необхідності виконання мінських домовленостей. Активізація бойових дій минулого вікенду демонструє, що Росія здатна нарощувати насилля в Україні, коли їй заманеться. Це яскраве нагадування про те, що Росія керує конфліктом в Україні. Це також підкреслює необхідність виконання Мінських угод, починаючи з виведення Росією своєї військової техніки і припинення підтримки збройних формувань, маріонеток та інших угруповань. Україна повернеться до адаптивного карантину. Кольорові зони почнуть діяти із 24 лютого. Обмеження триватимуть щонайменше до кінця квітня. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні уряду. Як і раніше, буде 4 рівні – зелений, жовтий, помаранчевий та червоний. Жовтий рівень буде базовим для усієї країни, тобто діятимуть ті самі обмеження, що і зараз. Навіть із деякими послабленнями. Так, наприклад, ресторанам, кафе і барам дозволять працювати на годину довше – до опівночі. А от помаранчевий та червоний рівень у регіоні вводитимуть, якщо буде збільшуватися кількість нових хворих та шпиталізованих. Зараз вся логіка підкорена одному. Це не допустити колапсу медичної системи. На помаранчевому рівні місцеві органи самоврядування можуть вводити додаткові обмежувальні заходи. Червоний рівень свідчиме про повернення до тих обмежень, які ми вводили під час локдауну. По всій Івано-Франківській області запроваджують жорсткий карантин червоного рівня. Через стрімке зростання хворих на ковід там сьогодні скликали засідання комісії з надзвичайних ситуацій, на яке прибули і очільник МОЗу Максим Степанов та головний санітар країни Віктор Ляшко. Отже, з понеділка 22 по 28 лютого кафе та ресторани працюватимуть лише на виніс. Розважальні заклади і спортклуби зачинять учні середньої та старшої шкіл, вчитимуться дистанційно. Під забороною будь-які культурні чи релігійні заходи. Ну, а крім того, найближчим часом вирішуватимуть, чи запроваджувати обмеження на в'їзди, виїзди з області. Заклади охорони здоров'я наші працюють практично на повну навантаженість, або якщо так просто говорити, вони працюють вже в критичних ситуаціях на повному режимі. Завантаження ж ліжок зросла за останній тиждень-два з 33 до 77% хворих. Якщо буде можливість мобільний госпіталь розгорнути, і можливість буде розмістити його в Боричанській лікарні, можливо, це значно нам покращить нашу ситуацію.
Терміни встановлення газових лічильників для населення планують продовжити до 2023 року. За відповідний законопроект проголосували 279 парламентарів. Документ передбачає запровадження повністю комерційного обліку природного газу. Про ці та інші економічні новини в огляді Анастасії Старовойт. Услід за яйцями, цукром та олією значне здорожчання прогнозують і молочні продукції. Причину вітчизняні експерти вважають однократне зниження ставки ПДВ при оподаткуванні операцій з постачання молока сільгоспідприємствами. Аби зміна ставки ПДВ не впливала на вартість готової продукції, фахівці пропонують залишити незмінною закупівельну ціну на молоко. При цьому за останні 4 роки його переробка в країні скоротилася на 20%, що навпаки призведе до зростання закупівельної ціни на цей продукт. Другий енергоблок Хмельницької АЕС запрацював на повну потужність. Про це повідомили у компанії «Енергоатом». Плановий ремонт розпочати у серпні минулого року. Завершили на місяць раніше, тож тепер об'єднана енергосистема України отримуватиме додаткові 1000 мегаватт потужності. Це дозволить повністю відмовитися від імпорту російської електроенергії в умовах критичного навантаження. В Україні стрімко скоротився запас вугілля. В «Укренерго» повідомили, що на складах ТЕС його поменшало на 20%. Від початку листопада запаси усіх марок палива зменшилися у 8 разів. Приблизно до 313 тисяч тонн. З них понад 192 тисячі тонн – це газове вугілля та 121 тисяча тонн – антрацитове. В «Укренерго» зазначили, що все заскладоване вугілля на ТЕС становить лише 33% від необхідного мінімуму. При цьому більше половини усіх запасів зосереджено на Луганській та Слов'янській теплоелектростанціях. В Україні стартував великий розпродаж в'язниць. Вперше на аукціоні продають тюрму. Про це у своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Рідкісний лот – колишній Ірпінський виправний центр, що під Києвом. На сайті фонду Держмайна України його стартова ціна – понад 220 мільйонів гривень. Більша частина коштів, виручених від продажу цієї буцегарні, піде на розбудову нової в'язничної інфраструктури. Ще третина поповнить держбюджет. Анастасія Старовойт, новини, телеканал Інтер. Китай став найбільшим торговельним партнером Євросоюзу, потіснивши з цього місця Сполучені Штати. За даними BBC, торік товарообіг між Китаєм та ЄС склав понад 700 мільярдів доларів, на 40 мільярдів більше, ніж між ЄС та США. На початку 2020-го у Китаї був спад економіки через пандемію коронавірусу, однак уже за кілька місяців почалося відновлення, зокрема, завдяки попиту з ЄС. Європейці експортували з Китаю переважно медичне обладнання та електроніку, а китайці із Європи – автівки та предмети розкошу. Сполучені Штати та Німеччина почали переговори щодо «Північного потоку-2». За даними Wall Street Journal, наразі триває обговорення списку компаній, проти яких можуть запровадити санкції за участь у будівництві російського газогону. Раніше деякі ЗМІ повідомляли, що всередині Німеччини точаться розмови про відмову від санкцій. Натомість розглядаються компромісні варіанти, один із яких – можливість для Німеччини самостійно перекрити газогін у разі тиску Росії на Україну. Нинішній президент США Джо Байден неодноразово заявляв, що вважає російський проект шкідливим для енергетичної безпеки Європи. Слідом за Росією у Білорусі хочуть запровадити закон про іноземних агентів. Так визначають організації та фізичних осіб, які займаються політичною діяльністю та отримують фінансування з-за кордону. Законопроект можуть ухвалити ще цієї весни. Передбачається, що іноземних агентів у Білорусі штрафуватимуть, а також заборонять їм обіймати державні посади. За неодноразові порушення закону збираються запровадити кримінальну відповідальність. Правозахисники застерігають, що такий закон може бути ще одним інструментом посилення репресій проти опозиції. Бельгійська влада попередила своїх громадян про фальшиві російські вакцини від коронавірусу. Людей застерегли бути обережними і не купувати підробки. Більше деталей – Волен Евромович. Обережно, підробки. Урядова група Бельгії з питань вакцинації попередила мешканців країни. У продажу з'явились фальшиві вакцини. І чиновники навіть вказали, хто саме, ймовірно, займається махінаціями. Застерігаємо вас від фейкових вакцин, які, схоже, мають переважно російське походження. Їх безпека та ефективність не підтверджені. Ми радимо усім не купувати ці препарати ні на вулиці чи в магазинах, ні онлайн. Єдині надійні та ефективні вакцини будуть для вас безкоштовними.
Про час і місце вакцинації мешканці Бельгії мають отримати повідомлення від місцевої влади у березні. І тут теж потрібно буде бути обережними, бо у Великій Британії, наприклад, шахраї надсилали людям електронні листи з запрошенням на вакцинацію і проханням надати банківські дані, буцімто для верифікації особи. Тим часом Європейський офіс протидії шахрайству повідомив і про спроби ошукати урядовців. Нам надходять повідомлення про шахраїв, які пропонують вакцини урядам країн ЄС. Пропозиції можуть надходити у різних формах. Наприклад, вони можуть пропонувати великий обсяг, надавати одну поставку задля отримання першого платежу авансом і зникати, або пропонувати партії підроблених вакцин. І що більше сертифіковані виробники затримують постачання вакцин, то більше пропозицій надходить від зловмисників. Раніше про оферту купити вакцини AstraZeneca від дубайського посередника розповідав чеський прем'єр. В AstraZeneca тоді застерегли, жодного стосунку до цього не мають. Наразі ми не здійснюємо продаж чи постачання вакцин у приватному порядку. Якщо хтось пропонує приватні вакцини, то це найімовірніша підробка. Тому від них слід відмовитися та повідомити про це місцевим органам охорони здоров'я. Попереджав про махінації з вакцинами і Інтерпол ще у грудні минулого року. На гарячому шахраї в Європі поки що не встигли впіймати. А от в Китаї на початку лютого правоохоронці викрили мережу складів, де виготовляли підробки сироваток. Там вилучили 3 000 шприців, наповнених підсоленою водою. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу Інтер. Ну а тим часом у Перу розгорівся скандал через таємну позачергову вакцинацію майже 500 чиновників. Серед таємно вакцинованих і колишній президент Перу Мартін Віскарра. Минулого тижня він розповів, що ще у жовтні разом із дружиною отримав щеплення сироваткою китайської компанії Sinopharm. Саме тоді в країну надійшла додаткова партія препарату, передбачена насамперед для медичних працівників та дослідників вірусу. На тлі скандалу відставку вже подали міністр охорони здоров'я, а також очільниця Міністерства закордонних справ. Президент Перу Франциско Сагасті назвав це неприпустимим зловживанням службовим становищем і пообіцяв передати список чиновників до Генеральної прокуратури задля розслідування та подальшого реагування. В людей, що перехворіли на ковід, імунітет зберігається упродовж щонайменше 9 місяців після одужання. Такого висновку дійшли шведські вчені. Раніше науковці тверджували, що вироблені антитіла захищатимуть людину від повторного зараження максимум півроку. Німеччина запропонує всім громадянам безкоштовні експрес-тести на коронавірус вже з 1 березня. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Єнс Шпан. Усі витрати за тестування візьме на себе уряд. Наразі тривають переговори з виробниками тестів. Після схвалення органами-регуляторами зроблять доступними для всіх і тести, які можна робити вдома. Останні тижні в Німеччині фіксують зменшення захворюваності. За минулу добу виявили близько 4 000 нових випадків, втричі менше, аніж 2 тижні тому. Від початку епідемії в країні інфікувалося майже 2,5 мільйони, з них 66 000 померли. Американців повністю забезпечать вакцинами до кінця липня, заявив президент США Джо Байден. Повільні темпи вакцинації він пояснив недостатньою кількістю медиків, які роблять щеплення. Для прискорення вирішили задіяти колишніх лікарів та медсестер на пенсії, а також медичних співробітників з Національної гвардії та військових. Крім того, відкрили цілу низку додаткових центрів для щеплення громадян. У Штатах компанія з масової вакцинації стартувала у грудні. Наразі зроблено 50 мільйонів щеплень. Загалом на всю країну потрібно таких понад 600 мільйонів. Програма з масової вакцинації стартувала і в Японії. Уряд закупив понад 300 мільйонів доз у компанії Pfizer, AstraZeneca та Moderna. Перші дози препарату отримують 40 000 медпрацівників. Наступними щеплення зроблять людям за 65 років. До середини літа мають вакцинуватися усі 126 мільйонів японців, аби встигнути до початку проведення Олімпійських ігор. За час пандемії в країні зафіксували понад 400 000 випадків зараження, з них більше 7 000 виявилося
смертельними. Для протидії наступним пандеміям потрібна універсальна вакцина, яка буде ефективною у разі мутації вірусів. Таке заявили науковці з Інституту досліджень Скріпса в Каліфорнії. Мовляв, чимало варіантів SARS-вірусу, який викликає COVID, поводяться подібно до їхніх попередніх версій. Навіть попри мутації, частина вірусу лишається незмінною. За задумом, універсальна вакцина має допомагати організму людини виробляти багатофункціональні антитіла. Хоча розробка універсального противірусного препарату коштуватиме сотні мільйонів доларів, науковці зазначають, що це в рази менше, аніж глобальні витрати на оборону. Американська компанія Johnson & Johnson просить дозволу на використання своєї вакцини у ЄС. Відповідна заява вже подана і буде розглянута за прискореною процедурою. У чому відмінність цієї сироватки і через що жителі європейських країн, зокрема німці, неохоче роблять щеплення препаратом AstraZeneca, розкаже Тетяна Логунова. Pfizer, BioNTech, Moderna і AstraZeneca. Усі вакцини, які наразі затверджені в ЄС, треба вводити двічі. З інтервалом у кілька тижнів, а то й місяців. Втім, незабаром на ринку може з'явитися сироватка, яка значно пришвидшить процес вакцинації. Йдеться про препарат від компанії Johnson & Johnson. Для імунізації людини достатньо однієї дози. Я думаю, наша вакцина допоможе людям. Вони менше боятимуться, адже достатньо однієї дози. До того ж, ми плануємо, що щеплення нашим препаратом можна буде зробити просто в аптеці. Мінус цієї вакцини – нижча ефективність. Клінічні випробування показали, що препарат зменшує ризик захворювання на 66%. Плюс невибагливість щодо транспортування і зберігання. Протягом 3 місяців препарат можна зберігати при температурі від 2 до 8 градусів за Цельсієм, тобто у звичайному холодильнику. Відповідно, сироватку можна легко доставити у різні куточки світу і розподілити по закладах охорони здоров'я. У цьому році ми плануємо виготовити 1 мільярд доз. Очікується, що препарат отримає сертифікацію у першій половині березня. Тоді ж перші партії нової вакцини можуть надійти на європейський ринок. Єврокомісія вже уклала попередню угоду про закупівлю 200 мільйонів доз цієї сироватки із опцією придбати ще стільки ж. Я вітаю новину про те, що компанія Johnson & Johnson подала заявку на затвердження вакцини від коронавірусу. Щойно Європейська агенція з лікарських засобів дасть позитивну наукову оцінку, Європейська комісія буде готова надати дозвіл на використання препарату. Тим часом німецькі ЗМІ повідомляють, що громадяни країни відмовляються вакцинуватися дозволеним в ЄС препаратом AstraZeneca. Імунізувати своїх співробітників цією сироваткою тимчасово припинили і кілька клінік. Через сильні побічні ефекти у вигляді лихоманки, підвищеної температури і слабкості. У німецькому міністерстві охорони здоров'я, втім, заспокоюють. Це нормальна реакція організму на векторну вакцину. Щодо реакції на вакцину, а це дещо інше, ніж побічні ефекти, то вони очікувані. Якщо організм відповідає на введення препарату, це непогано. Це означає, що у вас сильна імунна система, яка реагує. Тож ви можете відчувати біль у місці щеплення, симптоми застуди чи підвищення температури. AstraZeneca – це спільна розробка науковців Оксфордського університету і британсько-шведської фармацевтичної компанії. Закупити цю сироватку планує і Україна. Тетяна Логунова, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Тепер до природних лих. Вулкан Етна знову прокинувся. Активне виверження почалося потужними викидами попелу та лави. Вулканічним пилом вкрило навколишні господарства. Інформації про постраждалих наразі немає. Загалом у горі Етна від 2 до 4 сотень кратерів. У середньому що 3 місяці один із них викидає потоки лави. Попереднього разу таке відбувалося ще у грудні. На останнє значне сходження лави зафіксували 92-го року. Потужний снігопад у Стамбулі подекуди намело півметрові кучугури. Місцеві кажуть, що такого сильного снігу у регіоні не бачили останні 20 років. Замело й турецьку столицю Анкару. Морозна снігова погода протримується у Туреччині ще кілька днів.
Понад два десятки життів забрала снігова буря у Сполучених Штатах. Більше сотні людей опинилися у лікарнях. Негода охопила одразу 25 штатів на середньому заході і в південній частині країни. Ну, найбільше постраждав Техас. Там без електропостачання залишаються 4 мільйони будинків та підприємств. За метіль також паралізували місцеві аеропорти. Прогнозують, що низька температура триматиметься впродовж тижня на більшості території країни. Уперше за 11 років Європейська космічна агенція оголосила набір нових астронавтів. Кандидатам має бути від 27 до 37 років. Вимоги – диплом магістра фізико-математичних наук, навички роботи з технікою і вільне знання англійської. Ну, а ще добра фізична форма та стресостійкість. Заявки прийматимуть із березня до травня від громадян країн-членів ЄС. Останній набір проводили 2008 року. Тоді з 8 тисяч кандидатів відібрали 10. Цей відбору буде суворим. Триватиме близько 18 місяців, зважаючи на труднощі, пов'язані з пандемією. Кандидати мають бути морально готовими до того, що чекати доведеться довго. Після кожного конкурсного етапу залишатимуться найсильніші. Ну і ще трохи космічних подій. А про завтра. Дослідницький апарат Perseverance готується до посадки на Марс. Її якраз заплановано на завтра, четвер. Очікується, що носій із роботом увійде в марсіанську атмосферу на швидкості 19,5 тисяч кілометрів за годину. Тоді загальмує завдяки парашуту. А далі, і це новий підхід, модуль, по-перше, самостійно визначить точку для приземлення. І тоді, це теж новинка, він знизиться, використовуючи двигуни, і застосує новітню систему «Небесний кран», тобто спустить марсохід на поверхню за допомогою тросів. Тоді відлетить, і вже тоді розіб'ється далеко від ровера. Посадка має відбутися в районі кратера Єзеро. Там, на думку науковців, колись давно, власне, і було озеро, в яке впадала річка. Одним із перших завдань марсоходу стане фотозйомка місцевості та відправка знімків на Землю. Ключове завдання місії – це пошук слідів прадавніх мікроорганізмів. Про всяк випадок нагадаю, що, згідно з останніми науковими даними, на Марсі таки була вода в рідкому стані та, імовірно, існувало життя. Це всі повідомлення випуску. Нагадаю, рівно о 20-й остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Не пропустіть. Ми ж з вами побачимося завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.